Порушники будуть виявлені. Під такою назвою у Дніпрі презентують міжнародну виставку. Торік 10 художників і художниць брали участь у мистецьких резиденціях в Україні та Великій Британії. Результати досліджень вони покажуть у галереї «Артсвіт» та Центрі сучасної культури з 13 березня по 15 квітня. Більш детально про виставку сьогодні нам розкаже куратор мистецької програми Британської ради Ілля Заболотний. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, як створювалася виставка і чому така назва? Виставка створювалася майже рік, оскільки взагалі програма резиденції – це у нас щорічна програма. І минулого року українські художники, вони перебували в Шотландії. Близько 45 днів, кожен з них, півтора місяці майже, були в Шотландії. Досліджували дуже глибоко місцевий культурний контекст, знайомилися з місцевими активістами, художниками, ходили в музей, створювали нові роботи. Те саме робили британські художники в Україні. Тут вони були в різних містах – у Дніпрі, Харкові, Львові та Одесі. І зараз ми як куратори, тому що я є співкуратором виставки, також є моя колега Анастасія Хлістова, яка якраз була в Шотландії як кураторка з України в резиденції, ми створюємо виставку. І назва, яку ви так цікаво назвали, вона спеціально сформульована нами як таке риторичне, тривожне питання без відповіді. Оскільки, коли ми працювали над виставкою і бачили всі роботи всіх художників, ми одразу зрозуміли, що не зговорюючись, всі художники, вони тим чи іншим чином взагалі ставили під сумнів і відчували те, що світ глобальний, в якому ми зараз живемо, він постійно змінює свої координати, постійно змінює свої правила. Тому таке питання, порушники будуть виявлені, воно насправді одразу підважує, які порушники, ким будуть виявлені, на основі яких правил. Тому що всі ці три питання, вони постійно змінюються. І ми маємо підлаштовуватись під цей дуже швидко змінюючийся час, який ми сьогодні бачимо з усіх новин. Ця виставка вже фінальна. Розкажіть, чому присвячувалися попередні виставки? Можливо, вони об'єднані єдиною концепцією? Ні, кожного року це різні художники, різні підходи, і вони, умовно кажучи, вловлюють різний дух часу. Наприклад, минулого року виставка в Одесі, вона парадоксальним образом називалася «Вразливий стан», оскільки художники минулого року, вони в своїх роботах також не зговорюючись, це надзвичайно важливо, тому що це якби відкритий жест художників. Ми не диктуємо їм, на які теми дивитися, на які не дивитися, це їх повністю вибір. Вони підважували оцю вразливість сучасного світу, і тоді це парадоксальним образом також, і не зговорюючись для нас, і дуже цікаво це вийшло, коли в Одесі був воєнний стан введений. І тоді вразливий стан, воєнний стан – це надзвичайно такі дуже підважувалися ці поняття і відкривалися нові сенси у роботах. Чи були несподівані творчі рішення якісь, які здивували навіть вас? Я скажу, що те, що мене найбільше дивує, це краса ще недобудованого Центру сучасної культури за адресою Крутогірна, 21. Він відкриється лише в вересні, а ми зараз виставку робимо в такому нульовому циклі життя будівлі, коли будівля відходить від свого, умовно кажучи, стану такої занедбаності і стає потроху культурним центром. І ми якраз входимо з новими роботами. І я дуже раджу всім вашим глядачам і вам прийти на виставку до 15 квітня подивитися, оскільки всі роботи ми дуже тонко намагаємося вписати саме в будівлю, щоб вони якби були друзями одне до одного і не було відчуття, що щось інородне привнесено в будівлю, і вона просто це якби терпить. І наостанок скажіть, якщо запровадять карантин у країні, чи зміниться графік роботи виставки? Ми підготовлені до всього, всі наші резиденти здорові і щасливі. А я насправді при будь-якому виходу дій дуже всіх запрошую на кураторську екскурсію з художниками, яка буде цієї суботи, 14 березня, о 3 годині починатися бути в галереї «Артсвіт». Дякую, що завітали до нас сьогодні. У нас у студії був куратор мистецької програми Британської ради Ілля Заболотний. Він розказував про виставку «Порушники будуть виявлені». Вона експонуватиметься у Дніпрі з 13 березня протягом місяця.